Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі Першого Подільського. Більше місяця в Україні діє новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти. Чи вдається дотримуватися його у школах Хмельниччини та з якими проблемами зіштовхуються в процесі? Про це і не тільки дізнаємося у програмі «З перших уст». Гостя студії – Тетяна Дупляк, заступник директора, начальник управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Рада вас вітати, пані Тетяно, у нашій студії. Отож, насамперед розкажіть, будь ласка, як сприйняли новий санітарний регламент учасники освітнього процесу на Хмельниччині? Дякую. Так, це питання сьогодні надзвичайно є актуальним. Ми часто сьогодні говоримо про те, що саме з 1 січня цього року вступив у дію новий санітарний регламент. І ті норми, які були започатковані майже 10 років тому, вони відійшли, уже не діють, і нам треба звикати до ось цих саме нових норм санітарного регламенту. Хочу зразу зазначити, що він був дуже на часі, тому що ситуація за період від прийняття попередніх державних санітарних правил облаштування закладів загальної середньої дошкільної освіти пройшов досить великий час, зміни багато відбулося. Наразі ми вже бачимо, наскільки освіта пішла вперед, наскільки ми використовуємо різноманітні нові технології і в освітньому процесі, наскільки змінюється освітнє середовище. І, звичайно, що сьогодні ми розуміємо, наскільки важливо поряд із тими змінами, що відбуваються в освіті, зберегти здоров'я наших дітей. Саме і на це спрямований ось санітарний регламент, новий, який прийнятий. Пропоную нашим глядачам переглянути частину брифінгу від 10 грудня 2020 року, де, власне, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко розкаже про зміни. Ключові особливості цього санітарного регламенту. Учні, які проживають на відстані більше 2 кілометри від закладу освіти, повинні бути забезпечені транспортом для підвезення до шкіл. Працівники шкіл, без різниці, вчителі, працівники харчоблоку, повинні проходити профілактичні медичні огляди. У разі порушення термінів проходження профілактичних медичних оглядів, працівники не повинні допускатись до школи і до залучення до освітнього процесу. Оренда шкіл не під освітні потреби чітко заборонена. Також чітко встановлені вимоги до благоустрою території шкіл і встановлено, хто несе відповідальність і хто повинен слідкувати за дотримуванням цих норм. Також Міністерство охорони здоров'я дозволило до використання у закладах освіти дротове або бездротове підключення до мережі інтернет. В разі, якщо використовується бездротове підключення, тобто роутери Wi-Fi, вони повинні бути на висоті не менше 2 метрів від підлоги і виключатись в позанавчальний час. Встановлено також вимоги до комп'ютерного обладнання, яке використовується в закладах освіти, оскільки попередні норми – це норми 2001 року. За цей час індустрія комп'ютерів значно просунулась. Сьогодні ми встановили норми, і ми говоримо, якщо це персональні комп'ютери, то екран повинен бути не менше 15 дюймів. Якщо немає можливості використовувати персональні комп'ютери, а використовуються ноутбуки, тоді дозволяється, щоб екран був 14-дюймовим, але окремо повинна бути мишка і окремо повинна бути клавіатура. Повинні бути в кожному закладі освіти внутрішні санітарні вузли. Оскільки в нас до цього часу кожна 10-та школа має зовнішні туалети. І це призводить до того, що в 21 столітті ми наражаємо дітей при таких температурних умовах на можливість виникнення урологічних та сечостатевих проблем зі здоров'ям. Тому це той наш зміни до документу, які повинні виконати власники закладів, органи місцевого самоврядування і облаштувати у всіх закладах освіти внутрішні теплі туалети. Також ми говоримо про те, що змінені підходи до організації харчування.
дозволяється сьогодні в школах організовувати кейтеринг, але якщо кейтеринг організовується в школі, то він повинен відповідати всім вимогам, принципам і вимогам безпечності та якості харчових продуктах, які базуються на системі ХАСП. В санітарному регламенті вже встановлено і перелік харчових продуктів, які заборонено продавати в шкільних буфетах, а також в шкільних автоматах. Це, зокрема, снеки, такі як чіпси, сухарики, попкорн, м'ясні і рибні продукти промислового виробництва, ковбаси, сосиски, копчена та солена риба, а також інший перелік, який стосується там і солодощів, і цукерків. І вперше на нормативно-правовому рівні урегульовано питання організації харчування дітей з особливими потребами. Тепер у разі, якщо в дитини є довідка від сімейного лікаря або педіатра про те, що є певні дієтичні потреби, то власник закладу вимушений і зобов'язаний організувати окреме харчування саме для цієї дитини з урахуванням дієтичних потреб. Пані Тетяно, скільки часу дано закладам загальної середньої освіти для того, аби налагодити в себе деякі моменти, аби відповідати новому санітарному регламенту? Ми знаємо, що завжди законодавець дає певний час на впровадження певних норм законів, в тому числі підзаконних актів. Даний регламент, він вступив в дію з 1 січня і немає прикінцевими положеннями передбачено, що він може там запроваджуватись на більш якомусь певному проміжку, а вже наразі він фактично повинен запрацювати по відношенню до всіх закладів загальної середньої освіти, і засновники, і керівники закладів загальної середньої освіти, які безпосередньо відповідають за створення умов для організації освітнього процесу, вони повинні забезпечити от саме виконання норм даного закону, даного наказу. І ми розуміємо, що вже нові санітарні норми, вони працюють з 1 січня. Але чи будуть різнитися ці терміни в залежності від того, де розташована школа? Чи то в міській, чи то в сільській місцевості? Ні, ці терміни не будуть також різнитися, вони є однаковими для всіх. Вимоги є також однакові, прописані для кожного закладу загальної середньої освіти, не дивлячись на те, чи він розміщений у місті, чи він розміщений в сільській місцевості. Але є питання в іншому, звичайно, що окремі норми, вони є такими, якими були передбачені і раніше. Ну, до прикладу, це може бути дотримання температурного режиму в приміщеннях закладів освіти. Ці норми були чітко виписані щодо провітрювання, повітряного режиму. Також норми є до обладнання, яке є. Зараз трошечки вони міняються, але в основному залишилися ті ж, які були попередні. Тобто багато таких є питань, які не є новими для закладів освіти. І наразі ми не можемо сказати, що новий санітарний регламент докорінно все змінив. Ні, він залишив окремі норми ті, які діяли, але вдосконалив і вніс певні зміни до тих норм, які потребували цих змін, або відповідно до статистики, якою володіє Міністерство охорони здоров'я, це було на часі, це було потрібно, і тому ці зміни ними були проголошені і саме знайшли відображення у санітарному регламенті. Це от по-перше, що я хочу, на чому я хочу наголосити. Ну і також, напевно, варто зазначити, що ось ті норми нового санітарного регламенту ми також маємо розуміти, і особливо контролюючі органи мають розуміти, і мабуть, що розуміє і Міністерство освіти, і Міністерство охорони здоров'я, про те, що вони не можуть усі ось наразі вже дотримуватись і відповідати санітарному регламенту, тому що є певні такі критичні точки, які зразу запровадити є неможливо, і ми це розуміємо. Наша знімальна група побувала і в сільській, і міській школах, аби дізнатися на місці, наскільки вдається налагодити процес дотримання нових санітарних вимог. І пропоную зараз переглянути один із сюжетів. У директора Хмельницької спеціалізованої школи номер 6 уже місяць під руками документ нового санітарного регламенту. Розповідає, працювати над поліпшенням умов у закладі вже розпочали, але нарікає, повністю виконати всі вимоги нереально. Складаючи цей регламент, звісно, не було співпраці Міністерства охорони здоров'я з Міністерством освіти.
тому що є завідомо показники, які апріорі не можна викинути. У школі навчається 715 дітей. Натомість проектна міськість закладу розрахована на 675 осіб. Робочі місця учнів можна розміщувати по колу або ж рядами. У другому випадку варто дотримуватись мінімальних відстаней між партами та стінами класу. Між зовнішньою стіною і першим рядом парт повинно бути приблизно 60 сантиметрів. Як бачимо, парти притуляються до стіни. Між задньою стіною і останнім рядом парт повинно бути 70 сантиметрів. Недостатньо. Але і переваги є. Наприклад, комп'ютерна аудиторія відповідає усім нормам. Проблем немає, тому що в нас, власне кажучи, є два комп'ютерні класи, і це дає змогу таким чином, що в нас під час занять клас ділиться на два. Тобто в нас наявно на сьогоднішній день 25-26 комп'ютерів. У закладах освіти повинні бути облаштовані внутрішні туалетні кімнати із холодним та гарячим водопостачанням, а також встановлені дозатори із рідким милом та сушарки для рук. Стосовно цього у закладі лише один недолік. Ну, наприклад, в туалетах ми поставили електрорушники, які до того часу не вимагалися. Потребується, наприклад, в туалетах підведення теплої води. Поки що ми таку змогу не маємо. Кабінки не тільки перегороджені, а ще й наявні дверцята, які закриваються зсередини. Є окремі туалети для старших, і для молодших, і для персоналу. Санітарний регламент містить низку новацій, спрямованих на забезпечення здорового харчування дітей. Особливо слід контролювати вживання цукру та солі. У міській школі готують за рекомендаціями відомого кухаря Євгена Клопотенка. Сьогодні були бургери з картошкою, а на обід у нас буде каша пшоняна з тефтелями і суп. Ще й буфет у нас є. Звісно, там дуже великий перелік тих продуктів, наприклад, які забороняються до вживання. І дещо обмеження є в інших продуктах, теж дотримуємося цього. На відміну від сільської школи, міська має змогу похизуватися спортзалом і спортивними майданчиками, які за новим регламентом повинні мати тверде покриття. Разом з тим, майданчики для учнів перших-четвертих класів мусять бути облаштовані тіньовими навісами або альтанками. Такого майданчика немає, але є спортивний майданчик. У нас два спортивних майданчика, де можуть окремо займатися учні початкової ланки, окремо старшої. Підсумовуючи побачене, можна зазначити, стандарти у міській школі таки більше відповідають новим нормам, аніж у сільській. Хоча фінансуються заклади з однієї громади. Але обом закладам ще є над чим працювати. Цього не приховують і самі директори. Пані Тетяно, тож ми почули думку директора, який переконаний, судячи із нового регламенту, що у розробці санітарних норм не брали участі ні Міністерство освіти, ні Міністерство охорони здоров'я. Прокоментуйте, будь ласка, це. Даний документ, він дійсно виданий Міністерством охорони здоров'я. Це наказ Міністерства охорони здоров'я, і вони також до нього долучалися і брали участь у його створенні. Разом з тим, напевно, я не думаю, що даний документ, який стосується закладів загальної середньої освіти, він міг пройти без відповідної узгодження із Міністерством освіти і науки. Тому цей документ, він узгоджувався з Міністерством освіти і науки, але я розумію, чому керівники закладів освіти стурбовані. Тому що є окремі норми, яких важко буде їм забезпечити навіть у міській школі. Якщо це, наприклад, приміщення, ми говоримо про те, що приміщення типові закладів освіти, але вони всі збудовані в різний час, вони всі мають певні свої різницю у побудові, в розміщенні кімнат, в спортивних залах, самих їдалень, кількості приміщень, які є в харчоблоці. І це їх змушує зараз задумуватись, яким чином вони мають все це забезпечувати. І тому, мабуть, що у керівників це викликає ось таке запитання, а чому не дали на широке обговорення даний документ, а чому ми не порадилися із тими, хто безпосередньо забезпечує освітній процес в закладах освіти. Але є норми, які є на рівні не тільки України, але і світові норми, тобто міжнародні норми. Ми, в принципі, йдемо на шляху якраз до того, щоб забезпечити дотримання ось таких міжнародних норм і впровадження їх у закладах загальної середньої освіти. Ми також розуміємо, що сьогодні дуже великою проблемою є здоров'я наших дітей.
які приходять в заклади освіти часто із певними проблемами в здоров'ї. І завдання сьогодні школи, завдання керівників закладів освіти, засновників – створити такі умови, які би дали можливість навпаки сприяти покращенню здоров'я учнів, забезпечити умови на рівні міжнародних стандартів в закладах освіти і таким чином створити умови для надання якісної, доступної освіти, незалежно від тих обставин, які, можливо, не всім дітям раніше давали можливість перебування у школі. Це я в першу чергу говорю про дітей з особливими освітніми потребами. Так, сьогодні державними будівельними нормами передбачено, що у разі проведення капітальних ремонтів чи у разі проведення будівництва закладу освіти має бути обов'язково передбачений ліфт для людей, які обмежені в пересуванні. Має бути передбачено пандуси з дотриманням усіх будівельних норм для того, щоб учням краще було добиратися до закладу освіти. І особливо ця поверхнева доступність, про що ми постійно говоримо і що є проблемою для наших закладів освіти, це також враховано саме в новому санітарному регламенті. Більше того, ми говоримо сьогодні і будемо ще, напевно, сьогодні з вами далі вести розмову про харчування, і тому також тут враховані норми, що які раніше не були передбачені, з певними захворюваннями, з певними проблемами у здоров'ї, діти можуть отримувати харчування, яке буде готуватися безпосередньо в закладі освіти, і ці діти зможуть харчуватися, як і інші їхні однолітки. Це дуже багато значить, і тому-то даний документ, він справді на часі, він узгоджений, ми не вважаємо, що він не узгоджений, він узгоджений, але він потребує того, щоб ми всі разом доклали зусиль, аби він був дієвим. Для порівняння, наша знімальна група побувала і у сільській школі і довідалася, як там дотримуються нового санітарного регламенту. Прошу переглянути. У кількох учнів Шаровечківської школи день починається ще до сходу сонця. Діти добираються на навчання із сусідніх сіл, але не шкільним автобусом, а рейсовим. Хоча уже більше місяця учнів, які проживають на відстані понад 2 кілометри від закладу освіти, мають забезпечувати транспортом для перевезення до школи. Таке положення затвердили у новому санітарному регламенті. На сьогоднішній день у нас майже 19 учнів доїжджають з села Мацьківці. І проживають вони на відстані більше 2 кілометрів, тому є потреба у шкільному автобусі. Запит ми написали в департамент освіти. Проблеми виникають не лише з дорогою до школи, але й з благоустроєм. За вимогами, школа мусить бути огороджена, а кількість учнів закладу освіти не повинна перевищувати його проектну міськість. Спереду школа, освітній заклад наш огороджений, але задня частина і з боку від межі з сусідами, так, нам є потреба в огорожі, це 305 метрів. Наш навчальний заклад розрахований на 172 місця. Ви почули, що сьогодні, на сьогоднішній день 185 учнів, і тому є потреба все-таки в збільшенні. Нововведення не оминули і шкільних приміщень. У комп'ютерному класі діагональ моніторів повинна бути не менше, ніж 15 дюймів. У ноутбуків – 14, але пристрій повинен мати клавіатуру та мишку. І що важливо, за комп'ютером має працювати одна дитина. По 2 учні постараємося ділити великі класи. Встановили вимоги і до розміру меблів та розміщення парт. Але оскільки учнів у школі навчається більше допустимої норми, з цим пунктом виникають проблеми. Чи вистачає місця? Трошки замало, але виходячи з тих умов, ми розставляємо парти так, щоб їм було зручно дітям і вони могли працювати. Згідно з новим регламентом, у приміщенні закладу обов'язково мусить бути внутрішній санітарний вузол. Тут сільська школа теж має прогалини. Є рукомийники. Єдине, що водичка лише холодна, теплої води немає. Мила немає. Є антисептик, сушка для рук працює. На рахунок туалетної кімнати є спеціальне приміщення для вчителів, далі ж для дівчаток та хлопчиків. Двері не просвічуються. Єдиний мінус у тому, що для старших класів і молодших туалет один, окремих немає.
Змінюються підходи і до харчування. Дозволяється організовувати кейтеринг, доставку їжі. Шаровечківська школа саме йде за цим шляхом, адже харчоблок у закладі тільки будують. Їжу привозять із сусіднього Мацьковецького закладу. І поки діти харчуються у звичайному класі. У щоденному шкільному раціоні обов'язкові злакові, овочі, фрукти та молочні продукти. Суп гречаний, плов, яблучка, печені. І ще в нас йогурт є сьогодні. У школі немає ані спортзалу, ані майданчика зі спеціальними вимогами. Однак із освітленням, шумоізоляцією та інтернетом не все так погано. Заклад уже подав списки у департамент освіти, де вказав, чого саме не вистачає. І сподіваються, з часом їм все ж вдасться наблизитись до оновлених норм. А як дотримуються санітарного регламенту у міській школі, зокрема в Хмельницькому, розкажемо згодом. Пані Тетяно, за новим регламентом зникла прив'язка до сільської місцевості. Чи означає це те, що діти, котрі навчаються у міській школі, зможуть користуватися шкільними автобусами? Так, якщо раніше в попередніх державних санітарних правилах та нормах було чітко визначено, що підвезення школярів має обов'язково забезпечувати шкільними автобусами на відстані не менше 3 кілометрів, тобто якщо відстань до закладу освіти становить 3 кілометри, вже треба забезпечувати підвезення школярів. Але там була така приписка, в дужечках було написано «у сільській місцевості». Наразі новий санітарний регламент не визначає, він, по-перше, зменшив територію довезення, тобто до 2 кілометрів. І було прописано і сказано про те, що це не стосується і немає приписки, що сільської місцевості, тобто в загальному, має забезпечитись підвезення школярів. Але ми маємо розуміти наступне. Є відповідні чинні норми, які визначають, що у міській місцевості, тобто у містах, за закладами освіти закріплюється певна територія обслуговування. Ця територія обслуговування, як правило, вона не є особливо великою. Це навколишні будівлі, які знаходяться поблизу школи. І підвезення цих дітей до даного закладу, воно не передбачається, тому що це буде менше, ніж 2-кілометрова зона. В той же час батьки мають право обирати заклад освіти. Якщо батьки навіть при наявності вільних місць за понад 2 кілометри відстані визначать для себе, що це та школа, в якій вони хочуть, щоб навчалася дитина, і там буде вільне місце, на яке вони можуть претендувати, вони можуть туди віддати дитину. Але у такому разі уже засновник, тобто орган місцевого самоврядування і керівник закладу освіти не зобов'язаний забезпечити підвезення такої дитини. Тобто це вже будуть питання безпосередньо родини і сім'ї, адже заклад освіти обирали вони. Їм був запропонований заклад у зоні обслуговування, де не потребувало довезення. Тому це от один такий факт, який, напевно, мають школи міста розуміти. Що тому і не писалося, що це саме стосується сільської місцевості. Але в той же час ми маємо і досвід, до прикладу, місто Кам'янець-Подільський, де минулого року під час освітнього процесу завдяки домовленості і угоді, яка була укладена між навчально-реабілітаційним центром, це центр для дітей з особливими освітніми потребами, і міською владою було укладено угоду про те, що місто виділило спеціальний автобус, обладнаний спеціальними місцями для дітей з особливими освітніми потребами, і він здійснював підвезення дітей до закладу освіти в межах міста Кам'янця-Подільського. Тобто такі також приклади у нас є. І якщо я сподіваюся, що якщо у окремих містах в зв'язку із певної оптимізації, особливо яка нас чекає попереду, це із створенням нової профільної школи у тому варіанті, в якому поки що вона анонсована у законі про повну загальну середню освіту, що старша школа, як правило, має бути окремою юридичною особою. І таких закладів освіти навіть у наших таких містах, як Славута, Шепетівка, їх може бути 1-2 на все місто, то, звичайно, тоді виникне необхідність підвезення дітей до закладу освіти, саме тому, що це буде більша територія обслуговування, ніж 2 кілометри. То от є ці питання, є вони, наразі існують. Звичайно, сільська школа, вона потребуватиме підвезення, і це підвезення
буде забезпечуватися, але ми також вже сьогодні розуміємо, що і раніше майже і з 1,5-кілометрової зони, і з 2-кілометрової зони, якщо це села, які були поряд від школи, вибудовувався розклад руху шкільного транспорту, і цими автобусами забиралися діти не тільки ті, які живуть за межею 3 кілометри, але і ті, які, можливо, і 1,5, і 2, їх також підвозили і забезпечували підвезення. Але наразі, знову ж таки, засновники мають провести повний моніторинг наявної техніки, тобто шкільних автобусів, які у них є для обслуговування закладів освіти, визначити маршрути довезення, можливо, внести в них корективи, і багато хто вже вносив з початку січня цього року. І в той же час ми розуміємо, що буде потреба у придбанні, знову ж таки, нового шкільного транспорту, тобто нових автобусів, які будуть забезпечувати і працювати на довезення. Хоча варто зазначити, що держава розуміє, що техніка старіє, в нас йдуть процеси оптимізації, зменшується кількість закладів малокомплектних на селі, здійснюється довезення і до опорних шкіл, і до базових шкіл, і за потреби до звичайних закладів, якщо вони навіть і не є опорними, але забезпечують, надають послугу освітню для сусідніх населених пунктів. Тому і держава виділяє спеціально кошти, які йдуть за співфінансування з органами місцевої влади на придбання шкільних автобусів. І ось лише за 2 минулі роки ми в межах області закупили 48 автобусів. Минулого року також ми 16 автобусів придбали для закладів, які реорганізувались, які, в яких з'явилися нові маршрути. І це є наразі дуже важливо. Також вже на цей рік передбачені кошти ще на автобуси. Понад 13 мільйонів ми маємо зараз коштів для того, щоб закупити знову ж партію автобусів. І 13-14 автобусів щонайменше буде закуплено в цьому році. Повертаючись до тих сюжетів, котрі ми бачили, одна школа в сільській місцевості, інша у міській, але вони належать до однієї територіальної громади. Така різниця колосальна. Так, Шаровечківська школа зараз також належить до Хмельницької міської територіальної громади. І ми бачимо, наскільки суттєва різниця. Це різниця не тільки цієї школи і в порівнянні до міських шкіл, але це більшість сільських шкіл, які сьогодні справді мають певні різниці через відсутність приміщень спортивних залів, їдалень, які є просто пристосованими приміщеннями, і вони не відповідають вимогам. Але в умовах децентралізації, суть децентралізації і полягає в тому, щоб наблизити освітню послугу безпосередньо до її споживачів. І на прикладі міської територіальної громади ми розуміємо, що сьогодні завдання міської влади, керівників закладів освіти, тих, які до них долучилися, створити і наблизити ці ж умови, такі ж самі в сільську місцевість, які вони сьогодні є у місті. У новому санітарному регламенті був момент щодо профілактичного медичного огляду працівників освіти. Як часто він проводиться? Є обов'язковим медичні огляди для працівників освіти, в тому числі педагогічних працівників. Проводиться цей медичний огляд, зважаючи на категорію працівників, і причому не тільки в загальної середній, ми можемо говорити і про дошкільну освіту в тому числі. Він проводиться двічі або один раз на рік, в залежності від категорії, хто, що це за педагогічний працівник, на якій посаді він працює. І, відповідно, він мав би проходити ось такі обов'язкові медичні огляди. Так, це було і це є, тому що ми розуміємо, що будь-яка інфекція, вона небезпечна в цілому для учасників освітнього процесу. Дуже важливо, щоб не тільки ми слідкували за здоров'ям дітей, а в той же час ми розуміємо, наскільки важливо, щоб до дітей приходив здоровий педагогічний працівник, без будь-яких проблем зі здоров'ям такого характеру, які можуть передатися або ускладнити освітній процес, чи передатися на вихованців. І тому це є обов'язково. Однак в період запровадження карантинних заходів, зокрема, починаючи з березня минулого року,
Дещо медичні огляди були для медичних працівників пересунуті в термінах, тобто можна було їх не проходити до початку навчального року в зв'язку із тим, що не всі могли звернутися до сімейних лікарів на обстеження через пандемію. Наразі, от знову якраз на січень місяць, кожен заклад освіти разом спільно із засновником мав скласти списки усіх своїх працівників, визначити періодичність, тобто коли їм проходити черговий медичний огляд. І цей огляд має педагогічними працівниками бути проведений обов'язково. Це і прописано в санітарному регламенті як обов'язкова процедура для кожного працівника, який працює в закладі освіти, в тому числі загальної середньої. Під час брифінгу пан Ляшко зазначив ще деякі моменти стосовно оренди освітніх закладів. Пані Тетяно, чи прослідковувалися такі випадки на Хмельниччині, коли освітній заклад використовувався не в навчальних цілях? Є також чітко прописані норми, що заклади освіти не можуть надавати орендні послуги, які не пов'язані з освітньою діяльністю, які можуть приносити певну шкоду освітньому середовищу чи вихованцям, тобто чи учасникам в цілому, скажімо, учасникам освітнього процесу в закладах освіти. Тому, відповідно, існують і норми притягнення до відповідальності керівників закладів освіти та засновників, тому що не керівник закладу освіти віддає в оренду свої приміщення, а це оформляється через засновника. І тому всі розуміють, що ми не тільки маємо певні права, але ми маємо певні ще й зобов'язання і несемо певну відповідальність. Тому за використання навчальних приміщень чи приміщень закладу освіти не в освітніх цілях, за це є відповідно певні, накладається певна відповідальність. Чи трапляються такі факти? Ну, звичайно, що вони періодично з'ясовуються, мають місце, і це вже питання не стільки наше освітянське, скільки питання контролюючих органів, які здійснюють відповідні перевірки, і ці перевірки здійснюються достатньо таки часто в наших закладів освіти. І у разі виявлення ось таких фактів притягується керівник до відповідальності. Однак за останній період я не можу назвати вам таких фактів, які були відомі нам в департаменті освіти, про те, що притягнено до відповідальності засновника чи керівника закладу за порушення правил оренди приміщень закладів освіти. На початку нашої розмови ви зазначили і про зміни щодо організації харчування в закладах освіти. Скажіть, будь ласка, що то за зміни і як, власне, вони відрізняються від тих, що були прийняті у 2001 році? Вони стали більш жорсткішими, я б так сказала. Найперше, вже не перший рік, ми всі разом спільно із іншими департаментами, з іншими структурами працюємо в плані створення безпечних умов для харчування дітей в закладах освіти. Ми вже звикли до терміну, який ми вживаємо без перекладу, ХАСП. Це ті норми і ті правила, які справді мають зробити процес організації харчування повністю безпечним. І тоді при дотриманні всіх правил та норм батьки будуть спокійні за те, що нічого з їхніми дітьми не може статися під час харчування у закладі освіти, що продукти, які використовуються для харчування, вони достатньо високої якості, що процедура приготування їжі ведеться з дотриманням усіх правил і норм, що приміщення, які мають бути обов'язковими на харчоблоці, вони є, їх достатньо обладнання, достатньо посуду, в якому готується їжа. Тобто, що всі процедури справді дотримані керівником закладу. Тому що безпосередньо за організацію харчування, ну і відповідно за порушення норм організації харчування, відповідає керівник закладу спільно із засновником цього закладу. Тому справді наразі висунуті досить такі суттєві, серйозні вимоги до організації харчування.
щодо кількості солі, цукру, вмісту їх у їжі. Окремі види продуктів наразі не дозволені, хоча були ще дозволені буквально недавно. До прикладу, ви знаєте, наскільки діти полюбляють сосиски чи варену ковбасу. Але сьогодні ці продукти мають бути вилучені із харчування. І якщо заклади освіти раніше їх купляли і готували з них їжу, то на сьогодні вони повинні замінити їх справді м'ясом, який буде більш корисний. Сьогодні говоримо ми про те, що більше дітям треба в їжу давати молочних продуктів, рибних продуктів, які будуть сприяти зміцненню їхнього здоров'я, фруктів, овочів, звичайно, без будь-яких нітратів. І саме ось цей момент, він також змушує сьогодні керівників закладів освіти переглянути свої підходи до організації харчування, до визначення продуктів. Є необхідність змінити двотижневі типові меню, на основі яких будуть готуватися страви дітям впродовж наступного періоду. Погодити їх обов'язково із Держпродсанслужбою у Хмельницькій області або в їхніх структурних підрозділах. І це вже мало би бути зроблено, тому що наразі вже мають функціонувати нові меню без ось цих продуктів, які є вилученими. І тому ми, коли читаємо санітарний регламент, то ми бачимо, що до нього є цілий ряд додатків. І у цих додатках є в перелік і тих продуктів, які не можна при харчуванні, і тих насаджень, які не можна розміщувати на території, в переходах, холах, вестибюлях. Тобто це норми, які чіткіше виписані від попередніх. Пані Тетяно, коротко, будь ласка, про технічні оновлення, котрі чекають усі заклади середньої загальної освіти. Такі оновлення будуть, так, вони будуть стосуватися з одного боку харчоблоків. Цей процес вже розпочався минулого року. У минулому році було закуплено значна кількість обладнання для закладів освіти області. Це нове обладнання, воно сьогодні вже функціонує в цих закладах освіти. І ми розуміємо, наскільки ми ще потребуємо цього технологічного оновлення, в першу чергу харчоблоків, які не оновлювалися ще з радянських часів. Тобто, якщо ще в місті ситуація дещо краща, то на селі, наприклад, забезпечити всі ці умови, про які ми щойно говорили, буде вкрай складно. Тому вони потребують хоча б технологічного оновлення зараз, наразі. Є також передбачено, що є домовленість з органами місцевого самоврядування, нами проведений моніторинг потреби, що вони будуть долучатися і як засновники, які зобов'язані створити усі необхідні умови, вони будуть передбачати кошти у своїх бюджетах для того, щоб це оновлення робити харчоблоків. Друге, це є абсолютно більш жорсткі вимоги до засобів технічних навчання. Це починаючи від звичайного комп'ютера чи від звичайного ноутбука і закінчуючи усім тим, що використовується в закладах освіти. Тому ось тут навіть ми прослідковуємо, що є домовленість між Міністерством охорони здоров'я і Міністерством освіти в плані того, що Міністерство освіти ще раніше внесло зміни до прийняття санітарного регламенту, внесло зміни до переліку обладнання, яке може використовуватися як технічне обладнання і технологічне обладнання при освітньому процесі. І ми бачимо, що там уже змінені підходи до екранів ноутбуків та комп'ютерів. Вони є такими, які не будуть шкодити дитині. Є чітко прописані хвилини, скільки дитина може працювати безпосередньо, не відриваючись від комп'ютера. Ця кількість хвилин збільшується від початкової школи від 10 хвилин до 30 для старшокласників. І також це чітко вже прописує, які вправи мають діти робити з очима, з поставою, коли вони працюють з такою технікою. На це також передбачаються кошти як державного фінансування. Обов'язковою умовою є також фінансування з місцевих органів влади, тобто від засновників. І ми сподіваємося, що в умовах якраз завершення децентралізаційних процесів територіальні громади, селищні ради, міські ради, вони будуть зацікавлені в тому, аби долучатись до процесів оновлення технологічного обладнання і приводити його у відповідність до тих вимог, які існують. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, скільки взагалі закладів середньої загальної освіти є на Хмельниччині?
Наразі функціонує 621 заклад загальної середньої освіти на Хмельниччині. Більшість їх, звичайно, знаходиться у сільській місцевості, але якщо ми продивимося по кількості учнів, то більшість школярів – це, звичайно, міська місцевість. В сільській місцевості навчається їх значно менше. Чи вдалося от з 1 січня вже прослідкувати, як дотримуються нових санітарних норм в навчальних закладах? Це повноваження засновника, керівника закладу, не тільки створити, але й проконтролювати, промоніторити, вивчити. Тому це робиться. І ми бачили це в сюжетах, що керівники володіють тією ситуацією, яка є. Ми розуміємо, що це роблять засновники, тому що теж на прикладі 6-ї школи міста Хмельницького ми бачимо, що було сказано про те, що готуються вже такі цифри, що потрібно, скільки потрібно і як вийти на певні нормативи. Це так, і в той же час є контролюючі інші органи, які здійснюють цей контроль. Ми ж, в свою чергу, маємо тільки сприяти тому, щоб ці умови були дотримані. На завершення нашого спілкування, чим ще, окрім дотримання нових санітарних норм, переймаються сьогодні школи Хмельниччини? Найперше, школи Хмельниччини сьогодні переймаються тим, щоб працювати і працювати в очному режимі в умовах поширення ковід-інфекції. Це дуже складно, повірте, це дуже непросто, це постійний моніторинг, тому це перша проблема, яку сьогодні всі вирішують. Крім цієї проблеми, ми вже вступили в період активної фази зовнішнього незалежного оцінювання. Закінчилася реєстрація на пробне тестування, розпочалася наразі з початком лютого реєстрація школярів на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Буде тривати до 5 березня процедура реєстрації. Усі ті, хто бажає в першу чергу отримати загальну середню освіту, і в той же час, хто бажає вступати до вищого навчального закладу, вони всі мають зареєструватись у ці стислі терміни одного місяця. Після цього, звичайно, підготовка і створення умов до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Наразі всі в очікуванні. Чекаємо рішень на рівні Міністерства освіти, на рівні Українського центру оцінювання якості освіти, тому що дуже важливо, в якому форматі нам очікувати зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні є 4 варіанти, який із них для нас буде таким, який відбудеться, будемо бачити надалі. Так, і це, власне, тема нашого наступного ефіру. Я вам дякую, пані Тетяна, за те, що завітали до нас у студію. Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні у програмі «З перших уст» ми спілкувалися із Тетяною Дупляк. Це заступник директора, начальник управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Залишайтеся при міцному здоров'ї, нехай вам щастить. Побачимось.